Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 25 квітня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Анна Романенко. Я головна редакторка маріупольського сайту news69.com.ua. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя та про події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам важлива, цікава ця інформація, підписуйтесь, ставте подобайки, поширюйте це відео. Ви нам будете таким чином дуже допомагати в нашій роботі. Сьогодні поговоримо про житло, яке будують окупанти, і про іпотеку, яку вони вдруг раптом стали пропонувати місцевим мешканцям. Взагалі-то останні там 3-4 місяці будівництво в Маріуполі призупинилось. Те, що дуже активно просувалося одразу після окупації, майже уповільнилося. Ремонтні роботи також уповільнилися. Дуже багато було об'єктів, на яких розпочали бригади ремонтні роботи, а потім зникли. І люди так і зимували з дирами в дахах і побитими стінами без тепла. Дуже багато таких було скарг саме на комунальні, на відсутність ремонту. Але от зараз одразу перед травневими святами життя в місті дуже пожвавилось, і окупанти відновили будівельні роботи. А ще вони відновили піар-роботу навколо цих будівельних робот. Є така інформація, що напередодні 9 травня вони вирішили чергове довести всьому світові про те, що вони зробили таки маріупольців щасливими, і що люди от просто маленький кусочок рая отримали від окупантів. Але як це зробити? Ось вони почали по другому колу показувати ці будинки, квартали, які вже побудували декілька місяців тому, наприклад, мікрорайон Ізумрудний. В этом новом микрорайоне на проспекте Ленина 8 домов. В Мариуполе его называют «Изумрудный». Уже получены ключи от первых 5 квартир. Ну а ще урочисто на відкриття останньої новобудови запросили самого віце-прем'єра Російської Федерації Хуснуліна. Он приїхав, щоб вручити ключі від квартир декільком маріупольським родинам. Будинок цей побудували кримчани, і Хуснулін запропонував їм одразу ж включитися і в інший етап будівництва, а саме будівництво іпотеки. Перше пропозиція построїти дома під іпотеку для маріупольців поступило кримчанам. Зараз готуватися, треба комерційно строїти житло. Зараз бюджетний закон строїть, давайте дадим площадку. Тобто ось така складається ситуація, що по-перше, росіяни не встигають забезпечити, не можуть забезпечити житлом всіх маріупольців. Просто тому, що зруйнували більше 1000 будинків, а побудували всього лише 24. По-друге, ці будинки неякісні. Бо ми спілкувалися з будівельниками в Маріуполі і також будівельниками за межами міста. І вони кажуть, що в місті немає високих марок бетону, які б забезпечували швидке будівництво. Також немає в місті спеціального обладнання для змішування цих високих марок бетону. І це означає, що всі без виключення будівельники в Маріуполі зараз використовують дешевий бетон. І це просто через рік, через два цей бетон почне сипатися. Ось такі будинки на швидку руч возводять росіяни. Але навіть таких неякісних будинків, звісно, не вистачає, бо людей все ще багато в окупованому Маріуполі. І ось вони що вигадали? Вони вигадали замість зруйнованого житла, зруйнованого майна запропонувати людям придбати нове житло. Майже геніально. Ми зараз всі освободившиеся проекти, всі освободившиеся площадки пропонуємо строїти вже жилье таке під продажу. У нас запущена програма іпотеки по 2% для тих, хто хоче. Ми сподіваємося, що це теж дасть можливість розкрутити тему жилищного будівництва і в Маріуполі, і взагалі на всіх нових територіях. І все б нічого, але ця пропозиція іпотеки, вона виявилася просто великою мильною бульбашкою. Бо зараз ситуація з іпотекою в Російській Федерації такова, що навіть диктатор Путін виступав на засіданні уряду з цього питання.
І це, ну, знаєте, неабияк, коли Путін займається саме питаннями проблемної іпотеки, бо це загрожує дійсно взривом економіки Росії зсередини. Так було з економікою Сполучених Штатів, яка підірвалася в 2008 році саме на іпотеках, які не були забезпечені грошима і попитом. Після того почався криза і в Європі. Така сама ситуація зараз склалася Китаї, де також будівельники набудували житла стільки, що його не потрібно, люди не купують. І це просто фінансовий колапс. І саме з такий колапс загнала себе і Російська Федерація, як виявляється. Згідно з даними, які були оголошені на тому засіданні російського уряду, зараз в Росії не купуються 70 мільйонів квадратних метрів вже побутованого житла. Це 10% від цього всього житлового фонду Російської Федерації. Величезна бульбашка. Квартири не купують навіть в таких популярних містах, як Росія і Санкт-Петербург. У людей просто елементарно немає грошей. А будівельні компанії вже вклалися і вже взяли в банках кредити. Тож це загрожує дуже великою кризою. І тому на фоні цієї кризи, яка насувається на Російську Федерацію з боку іпотеки, дуже дивно виглядає така пропозиція саме на окупованих територіях. Бо якщо грошей на нові квартири немає в Москві і Санкт-Петербурзі, то звідки ці гроші візьмуться в окупованому Маріуполі, де люди отримують переважно 20-25 тисяч російських рублів на місяць, не мають накопичень, бо вони були всі знищені або залишилися в українських банках, не мають майна, потребують закриття нагальних потреб виживання, а їм пропонують на 20 років взяти іпотеку, яка може коштувати, я не знаю, як крило від літака. І для людей це точно непід'ємна пропозиція. І, до речі, це ще і несправедлива пропозиція, бо ви ж забрали у людей, не компенсуючи нічого, а тепер пропонуєте купуйте. А за які гроші? Я думаю, що є тільки дві категорії людей на території Донеччини, які можуть зараз дозволити собі російську іпотеку. По-перше, це російські будівельники, ну а також будівельники з країн Азії, да, узбеки, казахи, ті, хто приїжджає і зараз змішує, так би мовити, російський ландшафт на азійський ландшафт. І друга категорія – це військовослужбовці російської окупаційної армії. Всі так звані поранені, і вагнерівці, і колишні заключені, які воюють, і таке інше, і таке інше. Ось весь цей військовий зброд має гроші завдяки виплатам, великим виплатам щомісячним з боку російського Міністерства оборони на придбання такої іпотеки. Чи хочуть маріупольці, щоб поруч з ними в їх рідному місті оселився весь цей контингент? Впевнено, що ні. Але це дуже гарно вкладається в загальну концепцію усунення місцевого маріупольського населення з їх території, з їх міста і заміщення цього населення росіянами. Нагадаю тільки, що згідно Женевської конвенції це також воєнний злочин. Дякую, що слухали. До побачення.